Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто практикує кожний день святу літургію, знає, що тепер читається до Тимотея. Минулого тижня там було, який має бути єпископ, діякон, який має бути священик, чи читали ми вчора. Тому ми, християни, маємо, як шофери, дотримуються червоного світла, культурні, бо є некультурні шофери, ніколи нема аварії. Ніколи. Минулого року такий мені пригадався приклад. Я був на одній місії, ми тільки-но приїхали на місію. Дивіться, так мало людей прийшло зустріти. А там, що, ну, не буду говорити, сильна газована вода, так я називаю, горівку. Молодь впилась, пила страшно. І з того самого села, із тих греко-католиків, зробили таку страшну аварію, що мені тяжко є говорити. І тоді ми прийшли на парастас, потім на похорон, і почали люди кричати: «А де був Бог?» Прошу. І так багато сьогодні християн кричить: «А де ти, брате, сестро, коли ти своєму дитині в п'ятому класі вже даєш пити пиво, горівку?» А знаєте, звідки я знаю? Є таке братство тверезості. Є такий один отець, прізвище забув, Андрій, дуже вихований, сильно, культурний, він одружений. Він є Львові. Я як був коли Новояврську, я його закликав на парафії. І він ділився між людьми, я був аж підскочив. Він всю Львівщину об'їздив парафії і заходив до школи і без вчителів. Часом вчителі не розуміють, що я знаю такі випадки, що чому священник хоче з дітьми говорити без вчительки. І він говорив без вчителів. І знаєте, що страшно? Саме більше діти п'ють з п'ятого класу. На яке свято? На Різдво. І хто дає? Батько і мати. А де діти-протестанти ніколи не вживають алкоголю. Прошу. О, які ми християни! Які ми не маємо виховання! Що ми робимо з дітьми? А потім на похороні кричать: «Де ж ти, Боже, є? Чому ти не втухомирив? Чому ти так не був?» А воно ще бідне понапивало. І тому для нас є пересторога. І сьогодні далі є пересторога. Сьогодні є, може, хто з вас не читав, то може зараз аж підскочити, що я таке скажу, те, що говорю, навіть про ложні вчителів. А ложні вчителі – то є всі. І президенти некультурні, і Верховні Ради, і священики, всі, і батьки, матері, які недобре вчать, це є ложні. Тому що Слово Боже до Ефесян, 6 главі, каже: «Діти, слухайте своїх батьків. Батьки, виховуйте дітей, не тратуйте дітей, не говоріть поганих слів». Я, наприклад, як в літі, я собі роблю таку прогулунку, і так дивлюся, як матері молоді з дітьми, як вони виховують. Простіть мені грішному, не рідко зустрів маму, є, я не подякував до неї, підійшов. Мата зразу боялася, думала, що я не знаю, що я кажу: «Вибачте, хоч ви дуже гарно виховуєте». Так, а є, кричи на дитину. А ще, вибачте, там такий є, тим, як то, стадіон, там ті лавки, ще мама п'є. І, вибачте, курить і говорить таке на дитині. Дитина така маленька, 3 роки, 4, страшно, як виховують. Так само і він каже, щоб ви ще дотримували здорових слів, слухали. Коли люди не дотримуються, виникають що? Сварки, зневаги, дома і так далі. Нема благословення. Бо сьогоднішні Євангелії ми чули про Царство Боже. Благословення є в наших руках. Якщо мама і тато зі сну, коли пробудилися, кажуть: «Боже, дякуємо тобі».
І, Боже, благослови мій дім. А не дай Боже, мама і тато прибуджуються зі сну і починають американськими словами благословити. Не культурно, то чекайте. То яке буде благословення? І тоді каже, є. Так само побожність. Побожність не тільки зверхність, що я такий побожний, а внутрішньо. Пригадуйте, хто був понеділок, ми це вечором застановляли. Що з того, що я молюся вербіцю чи причащаюся, коли я приходжу додому чи до монастиря, а я, вибачте, йду як, ну, не знати, як вовк, як тигр, кричу, то мені не подобається, то який є побожність? Побожність має бути внутрішньо, словами, не тільки виглядом. І далі він вчить, що ми нічого на світ не принесли і нічого не візьмемо після смерті. Нічого. Так само він дуже гарно вчить, що чоловіче Божий, дитино Божа, утікай від цього всього. Тут таке є слово, корінь усякого лиха – грошолюбство. Я думаю, що ви знаєте, хто ставить перше місце гроші – це є гріх. Но хто ставить перше місце Бога – я маю таку практику, коли батьки на одній місці, мені потім діти говорили, розчарувалися, вони були дуже культурні, виховані, робили сільський маленький бізнес, дали гроші, і самі рідні, там дворідні, ну їх як-то обманули, вони бідні програли. І вони сильно були розчаровані. А всі греко-католики, село все, в 90-х роках. І вони залишили церкву. А діти на місці приходили, дивився, такий хлопчик з дівчинкою, якось такий щось сумний. Я до них підійшов коротко. Я зрозумів, що в них вдома така проблема, що батьки навіть не пускали їх до церкви, бо тому, що ті люди, які керували тими грішми, вони тепер при церкві. Розумієте, там, ну, нема різниці, що, як служу при церкві. І вона, їх тих дітей переконали, що то церква це є збіговисько, це, ну, такими різними словами. І я почав тими дітьми говорити, коли ранку з ліжка стаєте, каже, Боже, дякую, що ми пробудилися, благослови наших батьків, їхню працю. А такі діти були підлітки, дуже були виховані. Було своїх грошима, а та дівчина каже, що так можна говорити? Так, кажу, говорить і так далі. За рік часу, так Бог дав, за рваниці був відпуст, і я ще зустрів з цими дітьми і з мамою. І Господь Бог так покерував, знайшов добрих людей, і взяв їх на роботу тут на Україні, і вони заробили гроші. Так, бо тут сьогодні пише, корінь всякого лиха грошолюбства, до якого деякі вдалися, від віри відбились і зробили болями для інших людей. І так є. Думаю, що ви теж знаєте, скільки людей сьогодні, кажуть, я там дала чи пожичила рідній сестрі рідним. Так. А Біблія, і тоді люди ще розчаровують, не хочуть тоді до церкви. А коли я їм читаю Матея, Євангелія 10 глава, не забув, який вірш, чи 32, чи 33, це вже собі знайдете, там пише, вороги чоловіка є домашні. Остерігайся від некультурних домашніх, і так є. Так, я теж маю, не буду довго, я маю теж дуже приклади, де люди були розчаровані, що рідні не віддали їм гроші, і так що потім, ну така страшна історія. Так, і люди до церкви почали, отакими є бідні християни, що перше місце ставимо зиск, та як каже сьогодні Біблія. Що остається нам, які ми слухаємо Слово Боже, а сьогодні для нас є ти, чоловіче Божий, ти, дитино Божа, якщо таке щось маєш, дайся до мене, утікай від того.
Втікай від тої ненависті, злоби і інше, а шукай праведності, побожності шукай, віри, любові шукай, терпеливості і лагідності. І потім ті самі люди, які до мене почали телефони, чи я зустрічався з ними, навіть такі, що просили мене ще приїхати, чоловік приїханий до Франківська, я був на Селянській. Каже, отець, третій день свят Різдва того року, поїдьте до нас. Каже, бо ми, каже, були в пеклі. Ми були в пеклі, а Бог визволив нас. Тому хтось з вас ще тут сьогодні молиться за померших, а може кому є дуже важко, підіть, будь ласка, до Божого милосердя. Дуже вас прошу. Не дивіться, якщо не вас хтось обманув. Християнин, чи може там, ну нема, чи не дай Боже, священник, бо є різні речі. Не дивіться. Не будьте ненависні до Бога. Бо через пару хвилин Ісус буде промовляти до мене. Прийміть, їжте це моє тіло. Він буде говорити, зі страхом Божим, вірою приступіть. Він. Це Він буде говорити, це не я. У такому суспільстві буде Царство Боже. В такому суспільстві не треба буде навіть замка до хати, бо ніхто не прийде до вашої хати без стуку. Ніхто не прийде. Ніхто не зайде без вашого стуку. Ніхто. Ніхто з вас не буде сміятися, обзивати. Це часом навіть, ну то я все люблю казати, мене болить, коли люди проповідь перекручують або щось говорять. Я кажу, ну а ви не думаєте, що ви колись дасте рахунок перед Господом? Ви не думаєте? Або чіпаєтеся слова? А може Бог так хотів через того священника сміття до вас промовити, щоб ви ще покаяли? А мені тут тому 3 роки чоловік один кричав на мене, запомерши, так я говорю проповідь, а він в телефоні. А він замовив обід, я потім вам розкажу. Він пішов до мене, мене кричав, каже, як ви знаєте, а я де знов? Я його перший раз бачу в своєму житті. А то було за померших на усікновення Івана Хрестителя. А ви знаєте, за чого Івана Хрестителя голову відітняли? Знаєте? Тому що він сказав, що не годиться жити жінкою брата твого. І я говорю проповідь, бачу, і кажу, дорогі браття і сестри, не ображайтеся, але, будь ласка, телефони виключіть, бо то є служба Божа. Ви ображаєте не мене, а Бога. І тоді науку даю з тої Євангелії, що Іванові відрізали голову, але він не чув, тільки він почув. І то до себе порівняв, тому що мав телефон. І я кажу, відвітяль, тому що не годиться тобі жити жінкою брата твого. Я бачу, що він вже втікає, потім я причащав, він щось бігає по церкві. І заходить до мене за хрест і каже до мене, а ти як знав, що я маю другу жінку? О, прошу, браття, сестри, скільки людей приходить до храму, вони жорстокі. Тому що вони не каються, а на Біблії написано, коли приходиш до мене, воздавати мені славу, покайся. Покайся, скажи, Боже, я хочу покаяти. Ми як до лікаря йдемо, то миємося, щоб бути чистими. Так само йдемо на службу Божу, покаятися, відкинути все, що є погане. І тому Ісус їх посилав, щоб ширити Царство Боже. Ідіть, ширіть, навчайте. Тут навіть є до єпископів, бо Тимотей був єпископ. Я не буду підчеркувати, бо це різні, але часом є так, що до семінарії йдуть хлопці хворі і різні речі. Документи, я знаю, що я говорю, тому і тут пише, рук надто поквапно не клади ні на кого, не робися причетним до гріхів інших. І то одна мама мене сварила в Львові, є спільнота, ви знаєте, Віра і Світло, і вона хотіла хлопця дати до монастиря, вона вже покійна. Бо я її хоронив, і вона, не буду казати, який вона монастир пішла, та що не буду казати, що той то не є, той достудити, і там не прийняли його, бо він хворий. Вона приходить до мене, кричить, вічна тільки надія, кажу, та надія є Бог,
І я зрозумів, що вона хоче. А я був тоді настояти, прийміть мого сина. Я сказав, що ні, і вона кричала. Не може хворий хлопець, чи дівчина, йти в монастир. Не може. Ніколи. Має бути здорового глузду. Та як лікар вчити і батьком, так само хвора дівчина не може вступати, то як то подружжя. Чи хворий хлопець не може. Не може. Це не є пониження. Ну так сталося. Не знаємо причини. І тому, щоб ви знали, і будете читати, щоб будете знати. Має бути сильно виховання. Християни мають бути сильно культурні, виховані. Вони мають відображати обличчя. Ми нічого не візьмемо з собою. І ми добре зробили. Хоч так багато карток, а так мало людей. Так не приходять люди на службу Божу. Шкода так мені. Карток так дають. А так мало приходять з тою хворобою, з тим коронавірусом. Тобто теж диявол, масони страшать, відкидають, щоб люди не йшли до церкви, не сповідалися і так далі, щоб не каялися до причастия. Це просто дуже болить. І тому ви дуже добре зробили, що ви пішли. А поминки роблять? 9 днів, 40 днів, річниця, йдуть на обіди, все, в ресторані, то нема. А то, щоб вся родина прийшла, висповідалася, покаялися, прийняли причастя за того помершого. Нема родини. Чому я знаю? Не буду називати, яке місто там був. Я хоронив ту жіночку, і вона дуже така була підпільна католичка. Я був в монастирі 80-х років, вона допомагала нам. Ну, я пішов на похорон, там дуже родина велика, сильна родина. Та й трохи вже їх знав лиця. Той 9-й день правлю службу Божу. Дивишся, нема ні її внуків, нема. Та й мене то вже в серці болить. Там дзвоню до одних, кажу, а та родина поминки робить, та каже, будуть поминки вечір, бо то всі працюють в 18-й годині. А тут дуже близько до нашої церкви, я пішки пішов. Як в 18-й годині почалася родина з'їхуватись на поминки. Як я плакав. На похороні не давали мені, кричали, а то знаєте, на дворі нема мікрофонів, плакали всі. А за 9 днів забули за маму чи за бабцю. Ніхто не прийшли так від напасти. На тобі картку, так мій один чоловік казав. Що ти проповіді говориш? Я тобі дав картку, і ти молися. Що ти вчиш мене? Бачите, браття і сестри, прийде такий час, казав Спаситель, що люди не будуть слухати Слова Божого. Так, прийде, і він же йде. Страшно, але він же йде. Тому якраз сьогоднішній будемо закінчувати. Не любимо того світу. Це не означає, що на світ нарікати. Ні, браття і сестри, бо його сотворив Бог. Ті гасла світові, злого духа. Не любим того світу, бо це забороняє Біблія. Послання Івана, перше послання, 4 глава з 15 вірша. Дітоньки, не любіть того світу, не те, що є в світі. Римлян, 12 глава, 1, 2 вірш. Брати і сестри, на милість Божу вас прошу, не уподібнуйтеся до того світу. Перемінюйтеся розумом, Духом Святим. Дякуємо Богові, особливо ті, які практикуєте кожен день, любите Його, ті, що ви сьогодні вже за померших, подякуйте Богові. Так. Не страхайтеся, каже Ісус Христос, не бійтеся, бо я переміг світ. Вірмо сильно Євангелію. Ісуса Христа живого, який сильно нас любить і кличе нас до покаяння, бо він вийшов від води, коли охрестився. Йому не треба було ще хрестити, що ми цінили. Він не казав, що прийшов час пімстви, злоби. Так, а він сказав, покайтеся, повірте Євангелію. Розказуйте про Боже милосердя. Амінь.